Директор Центру захисту тварин звернувся до правоохоронців щодо зоозахисниці. Українським військовим нарахують премії. Доброго ранку. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський подав заяву до поліції на миколаївську зоозахисницю та голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст щодо жорстокого поводження нею з тваринами. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський в заяві спирається на частину 2 статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Жорстоке поводження з тваринами, що передбачає накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією тварини, якщо перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. До поліції ми передали заяву, передали копію, взяв копію телефонограми, згідно якої ми робили, копію акта відлову. Передали деякі з копії скрини з інтернету відносно збору грошей, чому це ШУС займалася, чому ця собака її, чому вона має нести відповідальність. От передали заключення нашого, висновок нашого ветеринарного лікаря і висновок ветеринарного лікаря державної ветеринарної медицини, де вказано стан собаки, які у них поранення, які у них проблеми на сьогоднішній день. І є окремим абзацем зазначено, що собаки не отримували ветеринарної допомоги. 19 серпня, тобто вчора, була слідча група, жінка-слідчий взяла у мене пояснення з приводу того, що сталося. От я надав такі пояснення. Крім того, ми додали декілька документів. Це один із них копія, це вимоги ШУСТ по поверненню якихось тварин, яких вона вважає своїми. От. І друге, там роздруківки з інтернету з приводу предісторії одної з тварин, звідки вона взялася, що це за тварина, і чому ми вважаємо поводження з нею жорстоким поводженням з тваринами. Миколаївська зоозахисниця та голова громадської організації «Шарон» Лідія Шуст у телефонній розмові повідомила, що теж подала заяву до поліції на директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Наші які вимоги? Щоб його наказали по повній програмі «Тва жива Юра». Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський розповів, що вилучених собак передадуть миколаївській волонтерці Анні Куркуріній. Вона вже достатньо багато тварин прилаштувала. Вона їх лікує за свій рахунок, тобто не проводиться масовий збір грошей від хворих тварин. Я їй абсолютно довіряю, що може передати цих тварин, бо ми нашими силами ми не можемо зробити таку складну операцію чорному собаці. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поліція згодна спілкуватися з кореспондентами Суспільного, але через інформаційний запит. Про відповідь поліції ми розповімо, щойно отримаємо її через відведений законом термін. Нагадаємо, 14 серпня з приміщення, яке орендувала Лідія Шус на вулиці Леваневців 25/21, вилучили трьох собак. Власниці притулку на місці не було. За офіційним висновком Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини, собаки виснажені та потребують індивідуального догляду. Своєчасна ветеринарна допомога тваринам не надавалась. Українські військові отримають премії до Дня Незалежності. По 1000 гривень виплатять строковикам та курсантам, по 2 – учасникам операції Об'єднаних сил. Наказ про це вчора підписав міністр оборони Степан Полторак. Нагадаємо, 9 липня президент Володимир Зеленський повідомив, скасовує проведення військового параду на День Незалежності. Натомість зекономлені гроші, а це, за його словами, 300 мільйонів гривень, дав розпорядження спрямувати на премії військовослужбовцям. Зазвичай 24 серпня, на День Незалежності України, у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям. Нашим. На цьому випуск завершено. Далі дивіться продовження програми «Новий день». Ми ж з вами зустрінемось о 8:30.